Мы тут поговорили и кое-что вспомнили. За тебе. Дякую. И вы збрехали? Вы не зрозумієте и не повірите. Я сподіваюсь, це все. Чи потім виявиться, що знову треба щось докупити? Це ваш чоловік. Як вам не соромно таке казати? Не соромно. І взагалі вас не питали. Приміняє вас на іншу? Ліля, кто-то запер дверь! То, что я увидела тогда во дворе, навсегда останется в моей памяти как самое страшное воспоминание. Забыть такое невозможно. Він мене шантажував. А коли я зустріла Толю, то вирішила порвати зі своїм минулим. Але його пригрозив мені. Сказав, що все розкаже Толі. Але я бачу чудові зміни в вашому житті. Просто пощастило. А каблучка на вашій руці? Ви підкажете, що ви тут шукаєте? Нічого. Своє шукала. Він умер? Нет, его убили. Тільки одного разу того старого придурка. Все. Я пам'ятаю, що пластину і усе необхідне для операції купувала Лариса, колишня дружина. Можливо, вона хотіла зекономити і купила дешеву пластину. Ліля. Ліля, це правда чи ні? Так просто ти від мене не відділаєшся. Ліля, подожди. Які ще свідки. Та ти не бійся. Я тебе з собою не заберу. Ти мені не потрібна. Три смерті? Життя нерожденного ребенка? Все, і все це із-за денег? Скажіть, а коли ми поїдемо домой? Довго нам ще тут торчать?